Починаємо, звичайно, із фізичної реабілітації. Це лікувальний масаж, це лікувальна фізкультура, це гідрокінезотерапія, а фізіотерапія вже як допоміжна. Проте вона настільки включає якраз оці адаптаційні можливості дитини, саногенетичні механізми на відновлення здоров'я, що це все в комплексі поєднано, дає значні результати. Свій багаторічний досвід медико-соціальної реабілітації колектив будинку «Маляти» перетворив на спецпроект. Починаючи з 95-го року, адміністрація будинку дитини працювала над питанням, як покращити стан здоров'я дітей, не допустити інвалідності, попередити інвалідність наших вихованців і, звичайно, зробити на перспективу такий сучасний центр. Нас підтримала влада області. В 98-му році на залучені кошти ми виготовили проект, і таке занедбане приміщення одної вікової групи було перетворене, перебудовано, реконструйовано такий центр медико-соціальної реабілітації. Пілотний проект центру медико-соціальної реабілітації у 2010-му був затверджений Міністерством охорони здоров'я, що дозволило проводити реабілітацію не лише вихованцям закладу. Дитина в нас не сиділа, не переверталася, взагалі не говорила, зараз белькоче, почала перевертатися, сидіти. Схожі діагнози тут у більшої половини маленьких пацієнтів. Інші матусі теж задоволені результатами реабілітації та умовами, у яких вона здійснюється. У минулому році на базі будинку «Маляти» таку реабілітацію безкоштовно пройшло більш як 400 дітей. Цього року вже сформовано чергу на все літо. І фахівці, і батьки говорять про необхідність розвитку та розширення можливостей центру. Адже важливо не згаяти час. Важливо починати медико-соціальну реабілітацію з раннього віку, тому що дитина народжується із значним потенціалом, із значними компенсаторними можливостями. Деякі приходять запізно, і ми тому закликаємо батьків, щоб вони не відтягували ці терміни. Думають, а от вона, якщо не почне вчасно сидіти, тоді вже будемо звертати. Чи вчасно не почало ходити, тоді будемо, чи не почало вчасно говорити. Це вже може бути запізно. Успіх пілотного проєкту Центру медико-соціальної реабілітації беззаперечний. Очевидно, є й важливість попередження дитячої інвалідності. Проєкт положення нового типового, бо старе положення 108 року, воно знаходиться вже в Міністерстві охорони, створена робоча група. Дуже того йдуть справи, ніяк не можна узгодити з різними відомствами, міністерствами. А цим чином…